Шановні друзі, у нас, як завжди, ранковий брифінг. Північно-західніше Києва противник продовжує зосереджувати свої зусилля і угруповання для того, щоб розвивати наступ на Київ, але йому це не вдається. Завдяки системної і вправної роботі Збройних сил України. Вчора були нанесені авіаційні та артилерійські удари, які збили темпи операції російської. Зараз вони там відновлюють втрати і поки нікуди не рухаються. Чернігівський Сумський напрямок зупинено просування ворога, вони практично там не рухаються. Їх добивають наші партизани і військові, розпочавши справжню охоту за колонами противника тиловими, що і треба робити, і до чого всіх і закликаю. Харків противник працює по місту, причому не вибірково тяжолими реактивними системами залпового вогню, авіацією, тому що, я так розумію, що поставлене завдання психологічно зламати Харків і вчинити терор, але Збройні сили України, територіальна оборона та інші захисники міста дуже вправно атакують противника, відбивають його. Харків – це сьогодні Сталінград 21-го століття, як і вся Україна. І противник зазнає там просто нечуваних, страшенних втрат. За деякими даними, над Харковом вчора збито декілька літаків противника, дані уточнюються. Зона ООС, там приємні новини. Більша частина наших підрозділів утримує свої позиції, а одна з наших бригад навіть просунулася на околиці Горлівки. Зараз там закріпляється і, можливо, буде розвивати наступ. Що не може не бути приємною новиною, тому що вперше на 7-й день війни наші підрозділи перейшли в наступ на окремому напрямку. І я думаю, що це не останній наступ, не останній контрнаступ. І буде час, скоро прийде, коли ми будемо звільнювати нашу землю, а не лише її захищати. Що стосується Маріуполя, там зараз обстановка спокійна, але можливі спроби противника атакувати передмістя міста, але наші військові і інші сили оборони, які там знаходяться, контролюють ситуацію, будуть давати жорстку відсіч. Херсон. Продовжуються вуличні бої. Попри численні спроби інформаційної боротьби з боку противника і повідомлень нібито про те, що Херсон пав і так далі, це невірно. Наші військові там сили оборони продовжують супротив і в місті, і навколо міста. Противник вчора зробив спробу висунутися в бік Ніколаєва і в районі Баштановки, як багато хто нас знає. Він був підданий нищівному повітряному удару і втратив багато людей, техніки і матеріальних запасів. Зараз в місті, за твердженням керівництва Миколаївська ОДА, висаджений повітряний десант і його знищують там в районі Миколаєва. Величезна колона противника знищена сьогодні поблизу Кривого Рогу. Що стосується питання, яке всіх непокоїть, Енергодар, Запорізька АЕС. Противник зупинений на вході міста, керівництво місцеве вступило з перемовини, пояснило небезпеку ядерної небезпеки, якщо в районі міста буде розпочати бойові дії. І це сигнал, який ми маємо донести іноземним партнерам. Я думаю, що керівництво України найближчим часом відповідно відреагує про небезпеку введення бойових дій або просто знаходження російських військ біля ядерних об'єктів. Запоріжжя готове до оборони, як і Кривий Ріг, і я думаю, що наші військові впораються. Як ви бачите, наступив певний психологічний перелом на полі бою. Тобто всі знають, я думаю, спостерігаючи за інтернетом, за інтернет-відомостями, що противник масово кидає свою зброю техніку, здається в полон або пересувається в бік білоруського або російського кордону. Єдиний, хто чинить спротив, це організовані маси противника, які керуються військами, які керуються вищим керівництвом, поки не в присутності російських генералів, тобто кажучи, і які ще не потрапили під нищівний огонь нашої авіації, артилерії та наземних військ. Але таких стає все менше. Я думаю, що скоро російські вояки відмовляться виконувати завдання. За офіційними повідомленнями, більшою частиною, за офіційними повідомленнями росіяни кидають в бій навіть курсантів військових училищ. Зокрема, така інформація знаходить з Серпуховського училища, де курсантів другого курсу кинули на війну в Україні. Що означає, що вся могутня російська армія вже не може впоратися з Україною, українським народом і Збройними силами. І це означає катастрофу взагалі та з точки зору військового управління, тому що курсантів воєнних училищ зазвичай не трогають, не чіпають до самого останнього моменту. Туди ж можна віднести спроби залучити білоруську армію, але поки офіційних даних
немає, що білоруська армія бере участь в бойових діях проти України. Є сигнали, які зараз перевіряються. Але рівень цих сигналів недостатній для того, щоб казати про те, що білоруси вже беруть участь в боях проти Збройних сил України. Ми нищимо противника, досі працює наша авіація і артилерія, причому працює дуже вправно. Вчора був день повітряних ударів і під Києвом, і під Миколаєвом, і в інших містах. Наші підрозділи в Харкові сходили навіть в контратаки, в зустрічних боях розгромили 200-ту бригаду противника, одної з кращих і елітних підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Тому наші вояки перемагають, а коли вояки перемагають в прямих зіткненнях на полі бою, це показує і професіоналізм, і бойовий дух, і весь цей козацький драйв, який розбудили росіяни на свою голову у нас тут. Враг буде розбитий, перемога буде за нами. Слідкуйте за нашими сигналами. Да, окремо хочу сказати за повітряний удар і ракетні, які були. Ракети «Калібр», типу «Калібр» противник майже не використовує, тому що вони просто скінчилися у нього. Зараз залишився невеликий НЗ. Вони почали наносити удари ракетними комплексами типу «Іскандер». І ці комплекси мають свої недоліки, мають свої переваги. Недоліків більше. Вони мають вероятність кругового відхилення від цілі достатньо велику, що з одного боку таїть небезпеку для цивільних об'єктів, з іншого не дозволяє наносити нам серйозне ураження. Повітряні удари вночі, тому що вони бояться нашої авіації ППО, а ніч прикриває, були нанесені комплексами «Іскандер» авіацію по Києву, Житомиру і по Харкову. Сила і міць і наслідки цих ударів зараз з'ясовуються. Втрати вам озвучить президент, це його прерогатива. Але ми всі знаємо, що було варварське бомбардування Київської телевежі. Це в рамках тої інформаційної кампанії, яку вони хотіли проти нас провести. І вони нанесли удар одної з ракет по єврейському цвинтару на меморіальному комплексі Бабин-Яр, що викликало відповідну реакцію світового єврейства. І це ми можемо казати про те, що одна з головних помилок Російської Федерації в цій війні. Я думаю, що в Росії варто задуматися про те, щоб припиняти цю безглузду авантюру. Тому що такі випадки будуть наростати, і реакція міжнародного світового товариства буде погіршуватися для росіян з кожним днем. А ми чекаємо наступних брифінгів. Бажаю вам гарного дня. І пам'ятайте, чим гірша обстановка, тим більше потрібно улибатися, допомагати один одному, допомагати і вірити в нашу перемогу.